Зараз розкажу вам про топ-3 сайти, які ти маєш використовувати, якщо вирішив цікавитись або, може, заробляти в крипті. Ці сервіси тобі допоможуть. Перше, полегшити пошук найбільш перспективних альткоїнів. Це ті монети, які ростуть сильніше всіх і потенційно приносять більше прибутку. Друге, дадуть корисну пораду по інвестуванню. Третє, допоможуть зібрати криптопортфель і його відслідковувати. Четверте, навіть дадуть пораду, які з монет краще ростуть, коли вже час продати певний альткоін і замінити його більш перспективним. Це відео буде дуже корисним для трейдерів та інвесторів в криптовалюту, тому додивись його до кінця. Тож почнемо. І перший вид сервісів для криптоінвесторів – це так звані скрінери. Загалом існує три популярні скрінери – це CoinMarketCap, CoinGecko і DropStab. Про них я зараз розкажу більш детально, бо кожен має свою перевагу. Почнемо з DropStab, і він, як і всі скрінери, має український інтерфейс, що дуже зручно. Тут ви можете відслідковувати головне – зміну ціни криптовалют. Окрім того, тут є дуже багато різних показників, наприклад, така як домінація, індекс страху жадібності. Також можна подивитись на ціни інших ринків, наприклад, на індекс S&P 500. Найголовнішою перевагою DropStab є можливість відслідковувати детальні раунди інвестування тієї чи іншої монетки. Відповідно, якщо якась монетка залучає кошти, ви знаєте, від якого фонду і скільки вона отримала. Іноді це допомагає зрозуміти, чи вартує монетка нашої уваги. Тому що якщо в неї інвестували всі відомі фонди, то з більшою ймовірністю ця монетка має гарний потенціал до росту, ніж та монетка, в яку інвестують фонди, ну, такої середньої якості. Для прикладу, можемо подивитись, хто інвестував в монетку Sui, яка знаходиться на 20-му місці серед найбільших криптовалют. Натискаємо на неї і нас перекидає на окремий екран, де ви можете чітко бачити ціну, загальну ринкову капіталізацію, тобто вартість всіх монеток. Скільки монеток знаходиться вже в циркуляції, це важливо. Чим більше монеток вже знаходиться в циркуляції, тим менший шанс падіння цієї монетки в майбутньому, через те, що ранні інвестори будуть отримувати нові розблоковані монетки і зливати їх в ринок. Відповідно, вони можуть давити ціну вниз, і вона буде падати. Якщо, для прикладу, циркуляція 100%, це означає, що розблокування нових монеток не очікується, і менше факторів буде впливати на ціну цієї криптовалюти. Гортаючи вниз і переключаючись між різними вікнами, можемо побачити, на яких біржах торгується ця монетка. Це Binance, Bybit, OKEX, MEX, Bybit і так далі. Також можемо побачити збір коштів. Це і є раунди інвестування. Ви можете отримати детальну аналітику, коли і хто в неї інвестував, або, прогорнувши екран вниз, можете побачити всіх інвесторів в дану монетку, а саме Sui. Як ви бачите, сюди входить Electric Capital, Jump Crypto, Андерсен Хоровіц, і він окремо позначений як лідер, тобто це топовий фонд, який інвестував в цю монетку. Також важливо відмітити, що є Binance Labs, це топова криптовалютна біржа, іноді дуже вдало знаходить проекти, в які інвестує, а тоді розміщає на власній платформі. На багатьох з таких монеток ми дуже гарно заробили. Також варто відмітити топову американську біржу Coinbase Ventures. Далі по списку йдуть два дуже схожі скрінери. Це CoinGecko і CoinMarketCap. CoinGecko так само має український інтерфейс, що зручно до використання. На ньому тепер ми можемо бачити популярні монетки на головному екрані, також лідерів зростання. Тож, в принципі, функціонал простий і дуже схожий на DropStab. Третій і найголовніший скрінер, який особисто я використовую, це CoinMarketCap, або скорочено CMC. Тут на головній сторінці CoinMarketCap є український інтерфейс, можна подивитись найбільш відвідувані та популярні монетки, публікації спільноти з корисними новинами або оглядами монет, а також індекс страху та жадібності. Як і на попередніх скрінерах, тут є список найбільших криптовалют. Але також тут можна подивитись категорії, тобто різні сектори криптовалют, коли буде відбуватися розблокування токенів, а також популярні сектори криптовалют, які зараз є. На даний момент це сектор мемкоїнів, наприклад, Pepe, Floki, Dogecoin і так далі. Також є монети штучного інтелекту, Arkham, Render і багато інших топових криптовалют. Ви можете мене запитати, чим саме мені подобається ця платформа. Особисто я відслідковую тут всі свої криптопортфелі, що можу порадити і вам. Криптопортфель – це умовно список або склад вашої команди, тобто список монет, в які ви проінвестували. Для того, щоб створити власний криптопортфель і відслідковувати монетки в ньому, потрібно перше – зареєструватись на CoinMarketCap, друге – натиснути на портфель зверху справа на екрані і натиснути плюсик «Створити портфель». Тут ви з легкістю зможете додати свій криптогаманець або гаманець зі своєї біржі для того, щоб відслідковувати, як ростуть або падають ваші криптовалюти. На даному етапі доступно підключення до біржі Binance та біржі OKEX, але так само можна додавати монетки вручну. При створенні криптопортфелю ви можете встановити будь-який логотип, який вам подобається, додати йому назву,
і натиснути «Створити». Після чого у вас з'являється новий криптопортфель, де ви можете додавати транзакції, тобто коли і які монетки, по якій ціні ви купляли. Наприклад, зараз ми з вами можемо купити одну Solana по ціні $146 і відповідно з часом відслідковувати, як ця монетка росте або падає. Ви можете спитати, для чого це взагалі потрібно. Для того, щоб ви чітко розуміли, хто у вашій команді грає краще або гірше. Наприклад, певна монетка виросла на 100%, ви можете половину цієї монетки продати і перекласти власний капітал в монетку, яка має більший потенціал росту. Отримувати більше прибутку. Я думаю, саме через це ви дивитесь це відео. Але мало хто з глядачів знає, що у нас вже є готова безкоштовна інструкція по заробітку на криптовалютному ринку. В ній описані кращі місця для купівлі криптовалюти, які монетки будуть рости сильніше за інших, для того, щоб ви потенційно могли отримати більше прибутку. Вона є абсолютно безкоштовна для підписників та глядачів нашого каналу. Посилання на неї є в описі до цього відео. Скачуйте і користуйтесь. Друга в списку, мабуть, найпопулярніша платформа для всіх трейдерів та інвесторів. Це TradingView. Більшість з вас знають його як ресурс для аналізу графіків ціни різних криптовалют, акцій, індексів. Але це тільки вершина айсбергу. Коли ви зареєструєтесь на TradingView, окрім графіків, у вас буде широкий вибір різних продуктів. Для того, щоб перейти на графіки, треба обрати SuperCharts. Далі у нас є скрінер, на якому можна відслідковувати акції, ETF-и, бонди, ринок валют, тобто Forex, криптомонети, криптопари і так далі. Як ви можете побачити зараз на екрані, функціонал дуже схожий з попередніми скрінерами, тобто DropStop, CoinMarketCap і CoinGecko. Але, окрім всього, ви можете додатково фільтрувати ті монетки, які ви шукаєте. Візуально інтерфейс схожий і на інші скрінери, такі як DropStop, CoinMarketCap та CoinGecko. Але тут є одна особливість. На цьому скрінері є широкий вибір різних функцій, які вам допоможуть знайти ті альткоїни, які будуть рости найсильніше. Наприклад, особисто я звертаю увагу на MarketCap або ринкову капіталізацію монет. Це сумарна вартість всіх монеток певної криптовалюти. І я б вам радив би звертати увагу на монетки, які мають капіталізацію від 100 мільйонів до 1 мільярда. Натискаємо. Одразу перед нами з'являється список таких монеток, які мають капіталізацію від 100 мільйонів до 1 мільярда. Також ви можете задавати різні параметри, які вас цікавлять. Я впевнений, що ви зразу підете шукати різні криптовалютні монетки для того, щоб в них інвестувати. Одразу пораджу, обов'язково дивіться, на якій біржі розміщена ця монетка. Топові біржі для альткоїнів – це біржа Binance та біржа Bybit. Окрім зручного скрінера, тут також є теплові карти. На тепловій карті можна відслідковувати, як та чи інша криптовалюта падає, робити гарні фотографії для ваших історій в Інстаграмі, показувати, який ви трейдер або інвестор в криптовалютний ринок. Також додатково можна фільтрувати, задавати різні параметри цій тепловій карті. Наприклад, тут ви можете прибрати монетки, які показують зараз сильне падіння, і подивитися, які монетки зараз ростуть. А також можете налаштовувати, прибирати, наприклад, біткоін або стейблкоїни з цього списку для того, щоб чітко розуміти розподілення капіталу на криптовалютному ринку. Але робити сторіс в Instagram, ну, виглядає трошки приємніше. Окрім графіків, скрінерів та теплових карт, на TradingView є велика кількість різних аналітиків, роботи яких ви можете читати. Прогортавши сторінку вниз, ви можете знайти різні торгові ідеї від ринку акцій до Форексу та криптовалютного ринку. Наприклад, я догортав до розділу криптовалют, ви можете натиснути на крипто, і тут для вас буде розміщено багато цікавих ідей по торгівлі та інвестування в криптовалютний ринок. Але якщо ви шукаєте спільноту, де вам дадуть торгову рекомендацію, розкажуть про всі актуальні новини та як вони впливають на криптовалютний ринок, то спеціально для цього ми створили окремий телеграм-канал. Посилання на нього, як і на безкоштовну інструкцію, буде в описі до цього відео. А перед тим, як я розкажу про найкориснішу криптоплатформу, буде цікаво дізнатися, якими ресурсами для інвестування, відслідковування або торгівлі користуєтесь саме ви. Пишіть в коментарях, всі коментарі я читаю. Про найкорисніші я, можливо, запишу окреме відео. І найкориснішим, на мою думку, для криптотрейдера або криптоінвестора є саме цей сайт. На ньому можете знайти витяжку основної інформації, яка вам потрібна для успішного інвестування або торгівлі. Якщо ви новачок, то я рекомендую вам почати з розділу для початківців, де у нас є окремий список уроків для початкового рівня. Якщо ви маєте вже більш просунутий рівень, розумієте, як функціонує ринок, чому ціна росте або падає, які є види криптовалют, то обирайте розділ статті. Тут є багато цікавих просунутих статей для трейдерів та інвесторів, які вже мають сформоване розуміння ринку і готові заробляти більше. Найголовніше в статтях ви можете почитати про різні способи заробітку на криптовалютному ринку. Наприклад, торгівля, інвестування, різні криптоактивності, такі як тапалки, також новини про різні криптомонетки і аналітика з розбором їх ціни, яка в майбутньому допоможе вам заробити на криптовалютному ринку. Так як більшість з вас вже все одно вирішили інвестувати в криптовалютний ринок, то, мабуть, всі з вас хотіли б це робити правильно, а саме з вірно складеного криптопортфелю. Трошки про це
це я розказував на початку відео. Але як це зробити швидко і знайти монети з найбільшим потенціалом росту, я розказав в цьому відео. Дякую за перегляд.